З Хмельницької області була команда в складі 14 чоловік. Це дівчата і хлопці, 19 і старші, які змагалися в програмі «Мікс». Це 5 дівчат і 5 хлопців, а також запасні, рольовий і барабанщик. Хмельницька область посіла два рази п'яте місце і один раз сьоме місце на дистанції 207 і на 2 кілометри 500 метрів п'яті місця.